Валерій Ковалевський, глава Кабінету представників Світлани Тихановської, з'являється вже на екранах. Пане Валерію, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Валерію, ну ситуація така, що затягує знову навчання пан Лукашенко. Війська його там переміщуються в скаженому темпі з одного регіону в інший. Тим не менш, фіксується і досить серйозне переміщення російської техніки. Там і іскандери, і літаків побільшали, якихось вантажних, що вони там возять, ми не знаємо. Загалом, як ви собі бачите оцю готовність пана Лукашенка все ж таки доєднатися до конфлікту вже в повному обсязі, ну тобто з військами? Ну, выглядит, что Лукашенко наближается до того момента, когда он все-таки погодится на то, как послать белорусские войска в Украину. С самого начала он демонстрировал, что он с Путиным на одном боку, что он супроть Украины. Он поддерживал Россию на всех этапах этой войны и оказывал довольно важную поддержку в этой войне. Но сейчас... Выглядит так, что он все больше и больше подходит до этого. Мы видим прикметы и мобилизации, прикметы и того, что укомплектовываются до военного уровня воинские подразделения на меже с Украиной. И так подходит новая техника из России, заказываются новые чыгуночные составы для того, как завозить российскую технику. Тому есть все прикметы того, что Беларусь все-таки на чале с Лукашенком може подійти до цієї риси, коли білоруські війська можуть вступити в війну. Просто у нас наш військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов в ефірі з одного телеканалів говорить, ну, він висловив свою, звичайно, думку, але тим не менш, що спостерігають ж військові за процесами в Білорусі, от він говорить про те, що може так бути, що Білорусь вступить у війну, якщо Путіну вдасться захопити, анексувати, окупувати Донецьку область, і от тоді Лукашенко може відкрити другий фронт. Як ви собі це бачите? Ну, я думаю, что это слушная думка. Разом с тем, я бы даже не звужал бы это до того, что захопить все эти территории на усходе Украины, а просто тогда, когда Россия перервет и скончит свою оперативную паузу, они сейчас ее заканчивают, ну, не будто так по поведомлениях, официальных поведомлениях из России, выглядит именно так, и это... Мало б сенс, тому що наступ пішов би і на Повдньовому Сході України, і на Повночі. І менавіта гета має на увазі саме такий значний ефект, що з двох боків, ну фактично навіть з трьох боків Україна зараз атакується, з Повдня, з Сходу і з Повночі. Коли гета ще з Повночі починалося, то гета мала б найбільший ефект. Пане Валерію, а настрої в білоруському суспільстві, можливо, навіть серед військових вам щось відомо? Тому що в нас говорять, що не готові, м'яко кажучи, не хочуть, не їхня війна. Що ви знаєте, як людина, яка спілкується безпосередньо з білоруськими громадянами? Ну, ось по останніх питаннях 95% білорусів супроць того, як білоруські війська йшли в Україну воювати. Але разом з тим я бачу і те, що лукашенковська пропаганда накручує насельництво, вибудовує цей образ України як ворога Білорусі. І це нека така погроза, яка може прийти у Білорусь з повдня, і тому треба нещо робити з цим. А це означає, що рано чи пізно такі загади можуть бути віддані, і обґрунтування для їх є. Україна з'являється погрозою для Білорусі, особисто для Лукашенка, тому треба з цим нещо робити. І що до військових, то, звісно, їх настрой, він дуже моцно приближений до настроїв громадства. Жадання воювати нема, жадання воювати нема супроць українського народу за російські інтереси. Разом з тим ми розуміємо, що це не завжди буде означати відмову від виконання загаду, тому що це воєнне, і у їх свій кодекс, у їх свої правила поводинов. Тому так, жадання воювати нема, але це не означає автоматично відмову від війни. Що наказ від скаженого діда все ж таки може пролунати. Ось я просто згадую, ми показували сюжет, як він розмовляв з дітлахами і сказав, що президентами треба народжуватися, і оце, власне, його доля. Ну, такий ось він трошки смішний. Але тим не менш, так, загроза справді існує. Пане Валерію, а з приводу Польщі і країн Балтії, що там, чи, можливо,
там Лукашенко захоче продемонструвати свої здібності адмірала там, да, чи генералісімуса, і до цих західних країн якісь мати агресивні ставлення чи ні? Ну, гэта ставленне заўсёды было агрэсіўным, сапраўды, але ці стане гэта некімі практычнымі дзеяннямі, гэта мала і мала верагодна, таму што гэтыя краіны прыналежаць да блока НАТО, а гэта ўжо азначае, што там зусім іншы ўзровень канфлікта будзе, і там, канешне, Беларусі не вытрымаць ў гэтым канфлікце. Таму там будзе менавіта накручванне прапаганды, нас акружаюць ворагі з усіх бакоў, трэба кансалідавацца вакол лідара, гэта значыць вакол Лукашэнкі, трэба прыпыніць гэты ўнутраны пратэст у Беларусі, гэты крызіс, які пачаўся ў 2020 годзе пасля выбараў у жніўні, ён так ніколі і не скончыўся. Але мы разумеем, што гэтая рыторыка, вось гэта накручванне пагрозы, яно дапамагае Лукашэнку кансалідаваць сілы вакол сябе, таму што для людзей паўстае такі вобраз знешняй пагрозы. Гэта то, што зараз выгадна Лукашэнку. Дуже вам дякую за вашу експертну думку, за те, що розказали нам, що відбувається в армії білорусів і, звичайно, в суспільстві. Валерій Ковалевський, глава кабінету представників Світлани Тихановської, був гостем нашого ефіру.